партнер тернопільської погоди – мережа офтальмологічних клінік АС. Нам важливо, як ви бачите навколишній світ. Привіт, в ефірі «Тернопільська погода». Сьогодні ведучий я, Максим Окомела. У народі кажуть, весна запізнилась, літо запізнилось, а осінь суниця, як завжди, пунктуальна. А от наскільки ж осінньою буде погода 11 жовтня, пропоную дізнатись із нашого прогнозу. Прогноз погоди на 11 жовтня. По області мінлива хмарність, без дощу, вночі та в першій половині дня туман. Вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі 4-9 градусів, вдень 14-19 градусів тепла. Хочу передати привіт усім своїм друзям та батькам. Привіт, мене звати Сергій. Я прочитаю прогноз погоди на 11 жовтня по місту. Мінлива хмарність, без дощу, вночі та в першій половині дня туман, вітер південно-східний 5-10 метрів на секунду, температура повітря вночі 5-7 тепла, вдень 15-17 градусів тепла. Я передаю привіт своїм батькам і друзям. Нехай восени холодніше та швидше темніє, я ж пропоную не сумувати, а просто трошки потерпіти, адже як не крути, чим день, тим ближче до літа. Побачимось на ТВ4. Офтальмологічний центр Анатолія Совви – це сучасна лікарня та інноваційні фемтолазерні технології. Центр Анатолія Совви – перший серед кращих.